Новини на першому діловому в студії Юлія Матвієва. Вітаю! Збитки у сфері охорони навколишнього середовища в Україні зросли майже втричі і становили 1 мільярд 140 мільйонів гривень. Для порівняння, у 2019 році сума збитків становила 471 мільйон 645 тисяч гривень. І при цьому через карантин Держекоінспекція провела на 25% менше перевірок, ніж торік. А от порушень виявила значно більше. До правоохоронців направили 627 матеріалів за ознаками злочину проти навколишнього середовища. Станом на вересень поточного року вже відкрили 357 кримінальних проваджень. Порушникам пред'явили претензії на майже 710 мільйонів гривень. Зниження економічної активності, спад промислового виробництва і зменшення перевірок у сфері охорони навколишнього середовища повинні зменшити розмір збитків і штрафів, заподіяних державі. Однак тільки за 9 місяців цього року вдалося розрахувати суму збитків за порушення вимог природоохоронного законодавства на 140% більше, ніж за аналогічний період минулого року. Більше 30 мільярдів гривень – такий борг держпідприємства «Гарантований покупець» за електроенергію. Так, виробникам так званої «зеленої» електроенергії держпідприємство вино понад 23 мільярди гривень. Борг перед «Енергоатомом» та «Укргідроенерго» за розрахунками майже 7 мільярдів. За даними підприємства, обсяг виплат по зеленому тарифу з початку року становив 15 мільярдів гривень. Рівень розрахунків становить 36,3%, а розрахунків за електроенергію, придбану для забезпечення потреб населення – 61,3%. Покриватиме борги Гарпоку «Укренерго» за рахунок тарифу на передачу електроенергії. Зауважу, за прогнозами держкомпанії, до кінця року дефіцит коштів держпідприємства для компенсації зеленого тарифу становитиме 18 мільярдів 800 мільйонів гривень. А от СБУ передала до Офісу Генпрокурора результати перевірки «Нафтогазу». Про які саме дані йдеться, поки що не повідомляється. Утім, нагадаю, на початку місяця Держаудитслужба нарахувала прямих втрат «Нафтогазу» на 75 мільярдів гривень. Відомство є, а фахівців у ньому жодного. Колишній виконавчий директор «Нафтогазу» Юрій Вітренко, який пішов в знак зі скандалом, констатує, в комітеті з питань аудиту і ризиків наглядової ради немає спеціалістів ані з перевірок фінансової діяльності, ані тих, хто володів би міжнародними стандартами фінансової звітності. Вітренко зазначає, керівництво «Нафтогазу» намагається тримати усіх за дурнів, роблячи вигляд, буцімто в держкомпанії усе перевірили і там усе гаразд. Екс-посадовець НАК резюмує. Як взагалі може бути так, що Кабінет міністрів не призначив в наглядову раду жодного аудитора? При цьому це стосується як уряду Шмигаля, так і його попередників – і Гончарука, і Гройсмана. А тим часом Служба безпеки України спрямувала до Офісу Генпрокурора результати своєї перевірки. Поки не повідомляється, які відомості містяться у цьому звіті і чи наявні кримінальні провадження. Адже на початку місяця свою версію оприлюднила Держаудитслужба, підрахувавши, що порушення і недоліки в роботі «Нафтогазу» призвели до прямих втрат на 75 мільярдів гривень. НБУ скоротив продаж валюти на Міжбанку майже у 9 разів. Так, за останній тиждень регулятор продав на валютному ринку 1 мільйон доларів, а от тижнем раніше – 8 мільйонів 700 тисяч доларів. Зауважимо, Нацбанк не купує валюту на Міжбанку із середини вересня. За цей період регулятор продав для підтримки курсу гривні 292 мільйони доларів. Загалом же від початку року Нацбанк купив резерви 4,5 мільярди доларів, а продав понад 3,5. При цьому чиста купівля становила 925 мільйонів 300 тисяч доларів. І також регулятор сподівається знизити державну частку на банківському ринку до 25%. Приватизацію фінустанов обговорює з Лондонською біржею. Про таке голова Нацбанку Кирило Шевченко написав у статті для видання «Atlantic Council». Зазначає, кроки до продажів почнуться не пізніше кінця 2024-го. До того ж часу в регуляторі сподівається зменшити частку проблемних позик. А от першим з банків, що готують до продажу, став «Укргазбанк». Угода вже у процесі, однак потрібен час для узгодження усіх деталей. Наступним, найімовірніше, втрачатиме 100% державність Ощадбанк. Його частку сподівається продати міжнародній фінансовій організації. А от нині частка держави у банківському секторі перевищує 60%.
На 13,1% знизилося виробництво сільгосппродукції в Україні від початку року. У вересні спад прискорився, повідомляє Держстат. Так, галузеві підприємства скоротили виробництво на 14,3%, господарства населення – на 6,2%. І при цьому у рослинництві виробництво скоротилося на 16,1%, а у тваринництві – на 2,4%. Минулого року у головній експортній галузі України навпаки спостерігалося підвищення виробництва на 1,1%. Зокрема, у 2019-му зібрали більше 75 мільйонів тонн зерна. Згодом порахували, за маркетинговий рік Україна поставила на зовнішні ринки більше ніж 57 мільйонів тонн. І це було рекордним для нашої держави обсягом. А от далі про новини компаній та ринків дивіться в огляді. Вимоги кредиторів банку «Аркади», що перебуває у стані ліквідації, приймають до 30 жовтня включно. У Фонді гарантування вкладів зазначили, для подачі своїх вимог до банку необхідно направити письмову заяву кредитора. На підставі поданих заяв та документів уповноваженою особою фонду буде сформовано реєстр вимог кредиторів. Завершити добудову третього та четвертого енергоблоків на Хмельницькій АЕС планують у 2026 році. Будівництво вестиметься у співпраці з чеською компанією «Skoda GS» при кредитуванні чеським експортним банком. Для фінансування добудови енергоблоків планують включити в собівартість виробництва атомної електроенергії інвестиційну складову. Рекордний спад агросектору. Від початку року виробництво сільськогосподарської продукції скоротилося на більше ніж 13%. Більше того, за останній місяць спад рекордно прискорився. Як повідомляється, сільськогосподарські підприємства скоротили виробництво на більше ніж 14%, господарства населення – на 6,2%. При цьому виробництво у рослинництві зафіксувало спад на 16%, тваринництві – на 2,5%. До річних максимумів зросли в Європі ціни на вугілля. За тонну твердого палива, яке постачають до Північної та Західної Європи, правлять нині 55 доларів 77 центів. І це вдвічі більше за травневі цифри. Тоді вартість вугілля сягнула свого мінімуму. Аналітики твердять, викопне паливо дорожчає слідом за природним газом. Ціни на останній зросли. Та, як наслідок, активізували попит на дешевші види пального. Станом на зараз тарифи на вугілля в Європі перевищують показники для Австралії. Там тиск на ціноутворення чинять повідомлення з Китаю, який на тлі дипломатичних розбіжностей із Канберою обмежив імпорт корисних копалин. 150 котлет для бургерів на хвилину та 19 страв у меню. Американська компанія Miso Robots вивела на ринок робота-шеф-кухаря або просто Фліпі. Пристрій-маніпулятор кріпиться до стелі. Вмонтовані датчики здатні визначити температуру і свіжість продуктів. А встановлені програми налаштовують пропорції інгредієнтів і час приготування тієї чи іншої страви. Винахід презентували ще на початку року. Та справжньої популярності Фліпі набув у період пандемії. Охочим бачити робота в себе в ресторані доведеться викласти 30 тисяч доларів за його встановлення. А ось програмне забезпечення купити не можна. Щомісячна оренда софту обійдеться у 150 доларів. Україна і Польща створять транспортний коридор. Важливий стратегічний об'єкт з'єднуватиме території між Гданськом та українськими портами в акваторії Чорного моря. Юридичну угоду про таку співпрацю уклала Адміністрація морських портів України та АТ «Морський порт Гданськ». Коридор має сприяти збільшенню обсягів торгівлі між Україною та Польщею, підтримці транспортного ринку і також розширенню контейнерних перевезень з Китаю через нашу державу. Масові акції протесту у Білорусі досі не припиняються. Люди вимагають зміни режиму Олександра Лукашенка. Тож недільна акція у Мінську не стала виключенням і знову зібрала тисячі людей. Десятки тисяч людей у неділю 18 жовтня вийшли на вулиці Мінська на знак протесту проти правління президента Олександра Лукашенка. Такі марші стали вже традиційними в білоруській столиці. Вони проходять щотижня, по неділях, у другій половині дня, після того, як Лукашенко був оголошений переможцем виборів глави держави. На наймасовіших із таких акцій збиралися до 200 тисяч осіб. Протестувальники зібралися на Партизанському проспекті і рушили в бік Мінської кільцевої дороги. Вони хотіли привернути увагу
увагу працівників розташованих там великих столичних заводів. Раніше опозиція закликала їх почати страйк. Шлях маніфестантам перегородив посилений кордон ОМОН. Повідомляється про затримання. Опозиція говорить про десятки людей. Влада цифр не називає. Ізраїль поступово відмовляється від тотального карантину. Нині в країні поступово поновлюють роботу частини підприємств і відкривають дошкільні установи для дітей віком до 6 років. Детальніше дивіться далі. Починаючи з неділі, в Ізраїлі частково скасовані карантинні заходи, введені у зв'язку з поширенням коронавірусу. Відновлюється робота деяких підприємств, відкриваються дитячі садки та інші дошкільні установи для дітей молодше 6 років. Ресторанам дозволено продавати їжу на винос, причому не тільки тим, хто живе поблизу. Обмеження на пересування лише в радіусі 1 кілометр від будинку також скасовано. Я відчуваю себе чудово, бо ось п'ю каву на вулиці, я можу виходити з дому, я персональний тренер і буду знову тренувати людей. Зможу нарешті робити це в офлайні. І це здорово. Знову відкриті для віруючих площі біля храму Гробу Господнього і біля Стіни Плачу, але поки лише для молитов невеликими групами у спеціальних відгороджених секторах. Загальнонаціональні заходи з ізоляції і дистанціювання діяли в Ізраїлі з 18 вересня, але їх не дотримувалися в громаді Харедім, тобто ультраортодоксальних євреїв. Хоча саме там були зареєстровані найгірші спалахи COVID-19, і багато ізраїльтян вважають це безглуздям. Вони немов сміються над нами, немов це просто жарти. Ви тільки перегляньте, що відбувається всередині Харедім. Ось, наприклад, їм говорять не відкривати школи, а вони відкривають. Тобто серед нас є люди, які про інших зовсім не дбають. Так яке тоді має значення, буде я сам дотримуватись обмеження чи ні? Таке відчуття, що над тобою просто знущаються. Проте жорсткі карантинні заходи дозволили знизити зростання добового числа нових випадків зараження коронавірусом з 9 000 до 2. Перший етап пом'якшення карантину триватиме до кінця місяця. Однак при різкому зростанні рівня інфікованих це рішення може бути переглянутим. Початок тижня виявився не надто оптимістичним для ринку чорного золота, а от причиною вкотре стала економіка Китаю. Тож нафта почала дешевшати. Світові ціни на нафту в понеділок вранці знижуються на тлі песимістичних новин навколо стану економіки Китаю, свідчать дані торгів. Вранці ціна грудневих ф'ючерсів на північноморську нафтову суміш марки Brent опускалася на 0,28% до $42.81 за барель. Ціна грудневих ф'ючерсів на WTI опускалася на 0,27% до $41.01 за барель. Листопадові ф'ючерси нафти цієї марки тим часом дешевшали на 0,46% до $40.69 за барель. Китай є найбільшим у світі імпортером нафти, а також другим за величиною споживачем. Тому у понеділок нафтові трейдери з песимізмом зустріли публікацію даних про ВВП КНР. Зростання ВВП Китаю в третьому кварталі 2020 року становило 4,9%. Показник виявився нижчим за очікування експертів, які прогнозували зростання на 5,2%. Серед інших чинників, що впливають на нафтові ціни, в понеділок агентство Reuters виділяє також зниження китайськими нафтопереробними заводами темпів переробки сировини в вересні, а також зниження країною імпорту промислових металів. Ключовою подією для нафтового ринку у понеділок є засідання Міністерського моніторингового комітету ОПЕК+. Очікується, що Альянс обговорить ситуацію на ринку нафти і уповільнення темпів відновлення світового попиту на чорне золото на тлі початку другої хвилі пандемії коронавірусу. На цьому поки що все. Ми не прощаємося. Залишайтеся з першим діловим.